жакує. Вставай, мій синій конику, зозуля вже кує. Привіт всім! Скучали? Бо я безмежно. І як ви знаєте, ми наш ранок починаємо з чого? З руханки. Правильно, всі піднімаємося і let's go! Готові? Поїхали! Починаємо нашу руханку з обертів головою. Поїхали! Вправо! Ліво. Вправо. Ліво. Вправо. Ліво. Молодці! Тепер ми будемо робити jumping jack. І я хочу, щоб всі піднялися і всі дуже-дуже високо стрибали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Розігрілися трошки. Згадали, яке у нас жарке літо? Поїхали розминати кисти наших рук. Вперед. Назад. Лікті. Вперед. Назад. Ну що ж, розім'ялися, розігрілися, а тепер ми трошки попрацюємо над силовими вправами. Адже ви, як знаєте, в здоровому тілі здоровий дух. Присідаємо на п'яточках, п'яточку відкидаємо назад, встаємо. Присіли, встали, присіли, встали. Я бачу, що ти не робиш, присідай. Присіли, встали, присіли, встали. Добавляємо ударами руками. Присіли, раз, два, присіли, раз, два, присіли. Раз, два. Присіли. Раз, два. Молодці. Видихнули. Вам подобається? Мені також. Зараз попробуємо робити випади назад. Одна з легких правил, дуже ефективна. Ви після цієї руханки отримуєте заряд на весь день. Раз. Коліна за носочки не виходять. Два. Три. Чотири. П'ять. Спинка пряма. Шість. Сім. 8, 9, 10. Молодці! Тепер пострибаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Молодці! Також ви всі пам'ятаєте, як ми дружньо обнімалися всі за плечики, одна на одному на плечики ставили ручки. І дружні всі присідали. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Молодці! Ще дві вправи і ми завершимо наш етап. Готові? Поїхали. Руки за голову, ми нагинаємося вперед. Спинка пряма, п'яточка відкладаємо трошечки назад, ніжки трішки зігнуті. Раз, раз, раз. Молодці! Тепер потягнемося. Тягнемося ми до наших носочків. Раз, два, три, чотири. Тягнемося всі, всі працюємо. Стали. Молодці. Ще раз. Дякую вам, що розпочали з нами наш чудовий день. І ми бажаємо вам хорошого дня, хорошого настрою. І щоб у вас завжди складалося все добре. Починайте всі ранки з нами і все буде окей. Yeah!
Я хочу всіх привітати з тим, що ми починаємо наступний табір. Хоча ми всі далеко один від одного, але ми близько серцями і думками. Хочу, щоб якось ми спробували це. Це буде експеримент, як Анка сказала. Але я виділа після наших зум-семінарів з стипендіатами, що воно дуже вдало вийшло. Перш за все, вітаю всіх з України, з Канади, і хочу вам багато побажати щастя, що нам вдасться цей табір, що ми мали більше сили, що ми навіть і обговорили разом між всіми нашими виховниками, як вже думати на наступний рік, як ми можемо правильно, безпечно зробити табори в 2021 році. Я дуже також вдячна всім, що прилучилися, приєдналися, і щоб якось ми могли передати наші всі досвіди з років таборів дітям цього року, щоб вони також були зацікавлені в нашій програмі, і щоб вони щось від цієї програми також відібрали для себе. Ще раз всім дякую. Дякую, що ви стараєтеся в таких дуже важких часах, і що ми далі йдемо допереду. Вітаємо всі таборовники. Hello everyone, welcome to our online summer camp for Help Us Help, Карпатська Мрія. Я є дуже рада, що ми маємо цю нагоду всі зустрітися. Знаєте, я звикла вже бачити, наприклад, Валеру, чи Олега, чи В'ячеслава кожного літа, і мені дуже сумно не бути разом, але це як найкращий інший варіант. This is the best alternative, and я є дуже вдячна всім, що ви підключилися, і я бажаю всім успішного табору віртуально в Карпатах. Доброго дня, всіх вітаю. Щойно я усвідомив, що в мене мав би бути 22-й табір цього року. В кількох я через певні причини не взяв участі, але це принаймні 22-й рік. І я би з радістю хотів поділитися, що це половина мого життя. І так цікаво, тому що одна половина – це до табору, інша половина – це включно в таборі. І я би хотів поділитися тим, що знайомство з організаторами табору і взагалі з людьми, які, я би назвав це цілий рух такий, заснували, змінило кардинально моє життя. І сьогоднішнє побажання, насправді, це, щоб не дивлячись на те, що ми зараз не маємо можливості фізично бути разом, ми можемо бути разом духовно, ми можемо бути разом емоційно, ми можемо зараз ділитися у віртуальному світі багатьма своїми набутками. Тому давайте цей табір будемо навчатися, як завжди було на наших таборах. Навчання через відпочинок, навчання через комунікації, навчання через знайомство з чудесними людьми. Адже, крім горів, один із найбільших скарбів для мене в нашому таборі завжди був люди, і дуже часто це нові люди, тому давайте знайомитися, тим паче, що нові технології дають нам можливість, не дивлячись на те, в яких ми кінцях світу, знайомитися, спілкуватися, ділитися досвідом, поважати, любити один одного і нести оцю нашу ідею добра, ідею табора, ідею дружби майбутнє. Тому всіх вітаю. І
Привіт всім, я Петра Вжесневська. Для тих, що не знають, коли в мене є честь бути на таборі, я нормально є на наметах. Я вас вітаю на онлайн літній табір «Карпатська мрія». Важко, що ми не можемо на місці знаходитися всі разом, але я дуже рада, що є можливість онлайн робити табір і мати майстерні, і бачити ті чудові обличчя, що ми вже звикли вас бачити кожного літа. Я хочу всім побажати гарного табору онлайн, перш за все, і щоб вам було цікаво і приємно. І теж я сподіваюся, що скоро ми побачимося в тих чудових хорах, і щоб всі були здорові. У нас нема завжди можливість бути в Карпатах кожного літа, і як видно зараз, виявилася така ситуація, що канадська родина, українська родина зібралася в Канаді, і наша українська родина зібралася в Україні. Як Петра говорила, так само мене звати Оксана Грицина, я завжди є на наметах разом з людьми, які чудово таборують і знають, як відчути чар Карпат. І хотіла всім побажати суперового онлайн-табору, щоб ви також всі долучалися, щоб я відчула навіть в Канаді вашу енергію і завзятість. І хотіла вам кілька правил знову нагадати. По-перше, пийте воду, воду пийте. По-друге, мийте руки, руки мийте. Це дуже важливо, щоб всі були в безпеці зараз, якраз в цій хвилині. І хочу вам такі правила нагадати. І так само співайте! Любі друзі, я хочу чути ваші співи аж в Канаді. Тямою! Вітаю усіх! Олег Павлишин. Дуже радий, що є частинкою цього великого проєкту і, можна сказати, цієї сім'ї. Дуже сумую, що фізично ми не можемо разом зібратися в горах. Насправді дуже сумно, тому що чекав цю подію цілий рік. Але дуже хочу і запрошую всіх взяти участь в онлайн-таборі, щоб ми могли ділитися емоціями, щоб ми могли згадувати чудові емоції і бути в єдності разом. Тому що, я думаю, я вірю в те, що буде чудова атмосфера, і хоч і віртуально, але вона буде таборова, новопоколінська атмосфера. Обнімаю всіх і хочу сказати, що ми вас любимо. І, друзі, я рад всіх вас вітати. В цьому році у нас, як ніколи, багато нових речей, і одна із них – це наш літній табір. Він буде проходити в онлайн-режимі. Ми всі, нашою великою компанією, командою волонтерів Канади, України, намагаємось зробити і розвеселити вас, створити нові можливості і дати більше позитиву в цей період, який зараз ми всі відчуваємо. Я бажаю вам здоров'я і побільше позитиву, побільше драйву, і приєднуйтесь до нас, продивляйтесь наше відео кожного дня, лайкайте, коментуйте, пишіть нам, ми будемо також з вами разом. І бажаю до наступного літа, щоб ми окріпли і були ще здоровіше. До зустрічі, друзі! Привіт, мене звати Таня. Я вітаю всіх з онлайн літній табір «Карпатська мрія». Я думаю, що ми всі за вас дуже сумуємо. І до скорих зустрічей, можливо, взимку, можливо, наступне літо, але ми завжди знайдемо якось працювати навіть в критичних ситуаціях. Ми працюємо заради вас і сумуємо за вами.
Всім привіт, я Анка. Хотіла вас привітати на онлайн-літній табір «Карпатська мрія». На жаль, в цьому році в нас через певні обставини такий віртуальний табір буде символізувати те, що ми переважно в Карпатах, разом забавляємося і вчимося, але протягом наступних 10 днів ми організували і спланували дуже цікаві майстерні і дуже інтересну програму, тому закликаю всіх, запрошую всіх, щоб долучилися, мали гарний і, головне, безпечний час проведення на наступні 10 днів. Гарного дня! Good morning. Вітаю всіх. Мене звати Кіра. Summer camp in the Carpathia is such a magical experience, and I'm so excited to bring some of that magic onto a virtual platform with all of you. Я сподіваюся, що вам всім сподобається онлайн літній табір «Карпатська мрія». Гарного дня! Hi everyone, welcome to our online camp. My name's Dana. I work for the Help Us Help office in Toronto. And I hope everyone has a great time and enjoys the activities this week. Привіт, друзі! Мене звуть Таїса, і я дуже рада, що маю можливість допомогти у плануванні онлайн літнього табору. Вітаю всіх вас в онлайн табір «Карпатська мрія» і бажаю, щоб всім весело провести віртуальний табір, бути в безпеці та здоров'ї. Привіт, друзі! Наші таборовики любі, мене звати Ігор Патерус, база «Авангард». Безмежно радий вітати вас на нашому онлайн-таборі 2020 року, який носить назву «Карпатська мрія». Від щирого серця хочеться побажати вам успіхів, творчої наснаги, здоров'я, і щоб кожен з вас провів цей табір не тільки весело, але й з користю для себе. Тому усього найкращого, бережіться і майте гарний час. Родом душу і тіло ми поділимо.
скажем, що ми браття козацького роду. Привіт із Карпат! Про погоду на 17 серпня. У нас зранку плюс 22, можна йти в гриби, можна позагоряти, але від обіду у нас передають дощі. Не забудьте взяти парасольки, губочки і гарний настрій. До завтра! Увага, табір! Звук дня! Всім привіт! З вами знову Володимир Борилюк, і це наша рубрика «Перлина Карпат» для Трембіта Ньюс, для онлайн-табору нового покоління. Сьогодні наша тема, я хотілося розповісти вам про, також якраз ми почали про походи, ми продовжимо цю тему походів і перлин гірських вершин Карпат. І сьогодні ми вам розкажемо про дві таких вершини, на яких ми також таборовики часто бували, багато хто з вас, хто дивиться зараз це відео, ви там були. І я думаю, що ви дізнаєтеся. Перша буква Х. Та-та, саме так, це гора Хомяк. Ми завжди в таборі збираємося, і дорослий табір ходить на таку річ, як дводенна прогулька є. В програмі табору за цих 14 днів є дводенна така прогулянка з однією ночівлею. І вже якби в традицію йшло за останніх пару років, на дорослому таборі ми ходимо саме на гору Хомяк. І про неї я вам сьогодні розповім. Вона знаходиться, це є малий Горгани. І виїжджаємо всі таку знову з табору. Історія та сама проста, та сама купа дітей, збирає вечором ті спати, пункти ті самі, спальники, каремати, теплі речі від дощовики, мощовики. Список залишається тим самим. Я так, це так, щоб нагадати вам, з чим в гори ходити. Знову беруть виховників, сідають, і початок нас відвозять до початку, до повороту в Татарові на водоспад Гук. Про нього, я думаю, що ми знімемо ще окремий випуск наших новин. Із водоспаду Гук ми приходимо до нього, повертаємося назад і починаємо похід на гору Хомяк. Це підіймаємося таким цікавим серпантином, і нас на вечерю, на вечір, на нічку ми залишаємося на... Її називають або полонина хомяків, або кінська поляна така. Це є така велика поляна між двома горами – Хомяк і Синяк. І наша прогулька, вона заключається в тому, що ми розбиваємо табір, тягаємо тако пачками, тягаємо ті дрова з лісу, де дров абсолютно нема. Уявіть собі, 40 навіжених дітей і разом з своїми навіженими виховниками зариваються в ліс десь 100-200 метрів вниз, тому що вже все, всі туристи давно в радіусі скількись 300 метрів всі дрова позбирали. І знизу самого тащать ті ялинки, пиляють, рубають, і коли оті тероборовики, інші з інших кемпінгів бачать оту гору дрів, то у них тако слюні течуть і капають тако на намет, або десь на ту ватру, біля якої вони там вечором сидять. Тому що ми ніколи ті дрова до кінця не використовуємо, а дрова в горах на стоянці – це дуже важлива річ. Варимо вечерю, і вже традиційно ми піднімаємося на гору Синяк. Вони є поряд, дві гори. Вечір ми проважаємо сонце на вершині гори Синяк малою групою, і тако з фонариками ввечері ми повертаємося назад, коли вже сонце зайшло, темно видно тільки фонарики на цьому крізь ліс. Чесно, так іноді страшно, щоб нікого тільки по дорозі не загубити. Але, слава Богу, ще нікого не загубили. І не загубимо, бо в нас дуже хороші провідники. Повертаємося назад, лягаємо всі відпочивати. І о 5-й ранку ота от арава сонних дітей, піднімають їх ті вихователі, тако тягнуть за ноги з тих наметів. І ми wake up, і починаємо наш підйом на вершину гори Хомяк для
унікальної речі називається зустріч сонця на горі Хомяк. Неймовірні краєвиди. Коли в темноті ми піднімаємося, десь до 5 до 6 відбувається цей підйом на вершину, і вже десь орієнтовно 6 година починає появлятися сонечко. І якщо ще знизу є хмари, то це просто неймовірний рай в Карпатах. Одна із найулюбленіших місцин і перлин наших таборовиків, коли вони ходять в гори. Тому зустрічаємо там сонце, висота, якщо я не помиляюсь, десь 1600. Десь орієнтовно так цієї гори, в тих, точно так же і гора Синяк приблизно. Після чого, зустрівши сонце, ми робимо відкриття дня. Для тих, хто не знає відкриття дня, я думаю, у вас буде онлайн-таборі відкриття дня, і ви дізнаєтеся, що це таке цікаве. Збираємося, робимо загальну фотографію із тої прекрасної гори, з якої видно чудовий краєвид і вигляд на гірськолижний курорт Буковель з іншої сторони, коли навіть ми ввечері спускаємося з Синяка, він ще світиться вогнями, а зранку він весь покритий хмарами, і іноді там нічого не можна розгледіти внизу. Спускаємося до нашої бази і, зібравши наш табір, поснідавши на сторону Буковеля, ми завершуємо нашу двохденну прогулянку по горі Синяк і Хомяк. Все, що хотілося вам сказати. Чому Хомяк? Напевно, то, що там стільки багато каміння, воно таке враження, що як Хомяк назбирав і скидав. Чесно, буду відвертим, не знаю, звідки та назва. Не гуглив, не шукав. Це для вас домашнє завдання. Загугліть і дізнайтесь, чому Синяк називається Синяком гора, а Хомяк Хомяком. І в коментарях до цього відео, будь ласка, поставте. Любимо вас, обнімаємо і до наступних зустрічей в нашій рубриці «Перлина Карпат». З вами був Володимир Бурлюк. Чмоки-чмоки, па-па.